Василь Гна проживає за адресою Молодіжна, 2А у Скарженцях. Каже, будинок був підключений до централізованого опалення, проте цієї весни їх відключили. Теплокомуненерго нам заявило про те, що ми є невигідні для них, тому що кошти, які ми використовуємо, це з бюджету міста. По-друге, це вони відказалися нас, попереджали декілька разів. Ми все думали, що вони будуть палити, але пройшов час, і вони все рівно нас відмовили нам в опаленні централізовано, і ми змушені були перейти на індивідуальне опалення. От, подавши документи, вже які цілий рік виготовлялися, були затягнули нас фактично в зиму. Раїса Тарчук, 52 роки, живе в будинку номер 2 на вулиці Молодіжній. Від нас відключили отоплення. Котельня 10 метрів від нашого дому. Грілися, все довгів не було нічого. Тепер проводимо індивідуальні. Склалися, хто міг, хто не пів. В нашому домі самі пенсіонери живуть, пущі. 75% пенсіонерів, які проробили в лікарні по 50 до 60 років проробили. І так зараз над нами здіваються. Гріємося ми зараз комфорками, газ включаємо, бутилками, вибачте, на ноги і на руки кладемо, бо вона замерзнути. Любов Савчук розповідає, поки немає опалення, запалює газову плиту в квартирі, так гріється. Півтора місяця нам проводять індивідуальне опалення. Мерзнемо. У квартирі 8-10 градусів тепла. Діти маленькі, старі, лежачі. Всі пішли пенсіонери, пенсія мізер. Досить того, що всі стояки дири побили, сквозняки. Затикаємо вонучами, чим бачимо. На нинішній день 12 квартир зроблено всього. Леонід Ірха отримав цю квартиру у 1986 році. З того часу проживає там з дружиною. Додає, 40 тисяч гривень на підключення індивідуального опалення важко було зібрати. Додає, жінка інвалід другої групи, він першої. Жили, тепло було, все було. Зараз нас відключили, бо ми не Хмельницького, міста Хмельницького. От. І замерзаємо. Що нам робити? У нас немає нікого, дітей нема, нікого нема. Ми обоє тут в квартирі живемо. От. І жінка не ходяча. Зіна Ірха більше 2 тижнів не встає з ліжка. 2 одіяла на ніч, 3 одіяла, вилізти з-під них не можу, руками, руки поломані, не можу підтягнути. І от як на землю опустити ногу, як така холодіна. От, дивіться, зав'язала і в панчохах, і все, і пальці не ходять, ще не знаю, як я встану. І от як жити. Ще думаю, як стати на ногу, чи на костилі, чи на протези, як доходити. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької ОДА Сергій Дашковський телефоном розповів, до централізованого опалення була підключена лікарня, але 2 роки тому її відключили. Опалювати ці 2 будинки економічно невигідно, та додає, про відключення мешканці попередньо попереджували. Прес-секретарка ПАТ «Хмельницькгаз» Леся Андрейко телефоном розповіла, протягом 2 тижнів підключать індивідуальне опалення у будинках на вулиці Молодіжній в Скарженцях Хмельницького району. «Хмельницькгаз» виконує усі зазначені роботи у договорах і вкладається у зазначені терміни. Отже, дія одного з договорів закінчується 20 жовтня наступного року. Наразі ми розуміємо ситуацію і те, що на дворі холодно, почався опалювальний період і кинули на даний об'єкт всі необхідні ресурси. На сьогодні працює 4 бригади, починали з 3 бригад. Наразі для виконання всіх необхідних робіт по підключенню опалення необхідно в межах 1,5-2 тижні. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.